партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Печковська. 17 жовтня відзначає День пам'яті святого Єрофея. У народі казали, з Єрофеєм холод підступає. А ще є прикмета – чим раніше випаде перший сніг, тим пізніше почнеться зима. Тож якою буде погода, 17 жовтня дивіться за мить. Прогноз погоди на 17 жовтня для мешканців області – хмарно з проясненням. Вночі місцями короткочасні дощі, а вдень без опадів. Вітер слабкий, вночі стовпчики термометрів опустяться до 4-9 градусів тепла, а вдень потепліше і плюс 9-14. Передаємо привіт доці, яка ще вчиться в школі, і дружині, яка теж вчителює. Прогноз погоди на 17 жовтня для тернополян. Хмарно з проясненнями. Вночі короткочасний дощ, а вдень без опадів, вітер слабкий. Вночі стовпчики термометрів опустяться до 6-8 градусів тепла, а вдень потепліше – плюс 10-12. Синоптики попереджають, 17 жовтня буде сильний туман вночі та вранці із видимістю 200-500 метрів. Тож ми закликаємо водіїв, будьте обережні на дорозі. У мене все на сьогодні, я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі! Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.